Відновлювальна енергетика набирає обертів. Сьогодні репортер став свідком відкриття вітряної електростанції саме в Одеській області. Дністровська ВЕС розташована на території сіл Старокозаче, Червона Коса, Семеновка, Молога та Козацьке. Всього 10 вітрогенераторів видають потужність у 40 МВт. До слова, Одеський регіон споживає близько 800 МВт на добу. Електростанція, яка побудована американською компанією VR Capital Group, пройшла всі необхідні випробування та вже розпочала роботу. Ukraine has tremendous wind resources and solar, but the wind resources we have offshore, we haven't even started to develop offshore. That's tremendous potential. Within the land mass of Ukraine, there's tremendous potential in many parts of the country. And this is really, this is long term, this is billions and billions of investment. Not just in wind parks, but in electrolyzers, in additional offtake capacity. And it can be really transformative. But you understand these are really long term investments with a lot of capital. And, you know, we have a situation today where the rules seem to change every day and the ground is constantly shifting. Вітрові турбіни поки що є найбільшими із встановлених в Україні. За словами представників компанії, що будували вітряки, український в них лише вітер та декілька деталей. Більшість парку збиралася саме з привезених елементів. Інвестиції у близько 60 мільйонів євро допомогли реалізувати першу фазу проекту у зжаті строки та стати одним з найбільших реалізованих планів за 2020 рік. Найближчим часом Дністровський ВЕС пророкують виробництво 146 ГВт-годин електроенергії на рік та можливість запобігти викидів вуглекислого газу у більше ніж 100 тысяч тонн на ті ж 12 місяців. Это один из показателей того совместной работы местной власти с инвесторами. И это пример для всей страны. Это самое главное, что у нас получается. У нас получается привлекать инвестиции. Будівництво вітряного парку анонсували ще на початку минулого року. Тоді у розпал пандемії роботи то переносились, то уповільнювались через посилений контроль за дотриманням карантинних вимог. Не дивлячись на це, інвесторам все ж таки вдалося вчасно завершити встановлення вітряків та не вийти за межі визначеного бюджету. У нас 310, а в некоторых регионах и 320 солнечных дней в году. Соответственно, мы плацдарм, мы регион для развития альтернативной энергетики. Мы одна из лучших для этой области. Соответственно, мы принимаем всех инвесторов, и, как говорит наш губернатор, 7 дней в неделю, 24 часа в сутки мы открыты для всех инвесторов. А особенно инвесторы, которые вот принципиальные решили, такие как VR Capital, очень важно, с ними приятно работать. Люди решили, несмотря на пандемию, несмотря на проблемы, несмотря на смену центральной власти в Киеве, продолжают свои инвестиционные обязательства. И мы запускаем второй проект. Первый проект, Овидиопольская ВЭС, была запущена позапрошлом году. Днестровская ВЭС сейчас запускается. И есть два этапа, и вторые этапы и в Овидиополе, и здесь Днестровская ВЭС. Соответственно, через год мы будем иметь, я думаю, что минимум 200 мегаватт тільки вітряної електроенергії. За словами президента VR Capital Group, Україна гідна великих інвестицій, у тому числі і переходу до зеленої енергетики. Наша країна має надзвичайний земельний ресурс, сумісний за масштабом з поновлювальними джерелами енергії. There's a lot of amazing places in the world. Why you choose this place? What it means for you? Ukraine. Well, first take a look. It's beautiful. There's a lot of places in this world, but this is a beautiful one. We like this country. We love this country. I've been involved in investing in Ukraine for more than 25 years. And I've been through the ups and the downs and a lot of different times. But really what changed for me was the revolution of dignity. When I saw what happened on Maidan, when I saw the people there, when I understood the change that they really wanted to make, and the possibility for change in this country, it made us want to invest more and want to be a part of it and want to help. Ми як
прогресивні люди, в першу чергу, розуміємо, що ну, є така фраза «no way», тобто майбутнє буде тільки за цим видом енергетики. Стара енергетика себе вичерпала, перш за все, безліч конфліктів в політиці, а тим, що йде некоректне взагалі регулювання ситуації. От, наприклад, що тобі дає чиста енергія? Мені вона дає мою незалежність. У мене будинок на чистій енергії. У мене 25 кВт сонця стоять, повністю дах сонячної панелі. У мене стоїть своїх маленьких 12 вітрячків. Навіть якщо на 3 дні виключать світло, всюди його не буде. Я 3 дні протримаюся автономно. Сусіди зі мною дуже вітаються, кажуть, ой, ми тебе так любимо, якщо щось, ми в тебе трошки візьмемо енергії. Я готова тобі танцювати на цих вітряках хоч зранку до вечора. Тільки, щоб люди вже нарешті усвідомили, що це не просто співи, не просто танці на вітряку. Ах, захотілося, ах, красиво, ой, які краєвиди. Та в мене і в Карпат краєвидів вистачає. Я спеціально, екстремально дерлася на цей вітряк, дерла свою команду, які, повірте, не з великою радістю туди піднімалися і йшли за мною з криком «Господи, куди тебе ще понесе?». Я піднімалася, щоб людей отак була картинка. Це відео, яке ми зняли, от в цьому ми перші. Такого відео музичного іміджового немає. Зелена енергетика в Україні все ще сприймається як зовсім молоде явище. Тим паче бачити поля на Одещині у вітряках та сонячних батареях звикли ще не всі. Якщо залучати інвестиції своїми ресурсами ми навчилися, то зберігати спокій інвестора у держави поки що виходить на силу. Зелена електроенергія, на самом деле, вона начала активно розвиватися після того, коли прийняли зелений тариф. Первая попытка была принять зеленый тариф, это был 2008 год, когда 6,5 долларов центов был единый тариф для всей возобновляемой энергетики, в то время, когда во всех европейских странах он был в разы выше. В 2009 году был пересмотрен закон, принят новый, но здесь был огромный перекос. Братья Клюевы, которые в то время были при правительстве Януковича, они пролоббировали для себя как минимум в два раза завышенный тариф по сравнению с Германией, там, с европейскими странами. И вот это именно создало финансовый дисбаланс. С приходом нового министра начался как бы первый диалог господина Германа Галущенко между зелеными, между энергоатомом, для того, чтобы стабилизировать эту ситуацию. Я не знаю, какие будут результаты. Пока диалог идет, то количество ветростанций, которое построено в Херсонской, Запорожской, Николаевской, Одесской области, они сегодня уже показывают реальные результаты, как улучшается уровень жизни населения, не только с точки зрения электроэнергии, а с точки зрения их жизни, возможности получения дополнительных налогов и социальных программ, которые традиционно зеленая энергетика показывает и инвестирует именно в регионы, где построена ветро, солнечная станция. До підтримки альтернативних джерел енергії залучаються і нові обличчя. На честь відкриття парку вітряків, з, як завжди, меседжем дбати про українське, завітав гурт WOW-A. Зараз вже ситуація стає критичною, тому такі проекти, які реалізовуються в нас в Україні, вони тільки радують, бо, якщо чесно, ну, дуже хотілося, в нас ну, дуже красива країна, дуже класний край, і дуже хотілося б це все зберегти, і дуже боляче дивитися на те, як інколи ну, відбуваються речі, які руйнують і природу, і людське здоров'я. Тому я дуже рада сьогодні бути тут, я дуже рада стояти під цими вітряками, адже це вселяє віру в те, що скоро в нас буде все класно. We have a second phase of this project which we are building, but we have three other projects right now which we've stopped which we're not going forward with. Those projects have the money, they have the funding, they have the desire. And they have the ability to create more jobs and support the economy. But we need stability from the government.
У стадії очікування перебувають 4 вітряних парки, переважна більшість яких мала б розташовуватися в Одеській області. Але, схоже, їх час прийде ще не скоро. Будувати вітряні парки – це, по-перше, дорого. Тим паче привозити більшість деталей з-за кордону Україну, де зелений податок перевищує європейську ціну. До речі, у сумі загальна потужність усіх станцій становила б 250 МВт. А тепер уявіть, скільки підприємств та прилеглих будівель можна було б утримувати цією енергією. Податки сплачуються вчасно, є робочі місця та невичерпне джерело. Однак надійності для спокійного сну інвесторів поки що бракує. Тим не менш, друга фаза проєкту, обіцяна компанією, буде завершена наступного року. А до загальних ресурсів області додасться ще 60 МВт чистої зеленої енергії. Україні це вже реальність, тим паче у нашому регіоні. Сьогодні крокуємо у майбутнє під GoA. Із села Старокозаче Тетяна Борумбій, Герасим Олесенков, телеканал «Репортер».